Допусти тепер так годиться нам виконує всю правду. Написано, крім самому буде жити людина, але кожним словом, що походить Ісус Боже, що написано спокуш Господа Бога свого. Відійди, сатано, бо ж написано, Господові Богові своєму вклоняйся, служи одному йому. Покайтеся, приблизно до Царства Небесного, йдіть за мною, я зроблю вас творцями людей. Блажені Боги Духом, бо їхнє Царство Небесне, блажені засмучені, бо вони утішені. Блажені лагідні, теж спадкують вони. Блажені голодні, спрагні правди, вони нагодовані. Блажені властиві, бо помиловані. Блажені чисті серцем, вони будуть бачити Бога. Блажені миротворці, вони синами Божими стануть. Блажені вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блажені ви, я ганьбити гнати вас буду. І буду на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться. Нагорода бо ваша велика небеса. Нагнали пророків, що були перед вами. Ви сіль землі. Коли сіль звітрі, то ще насолити її. Не вертайся вона вже ні на що. Хіба що надвір була висипана та потоптана людьми. Без розсвіту. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. Не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину. Але на свічник. І світить воно всім у домі. Отак нехай ваше світло світить перед людьми, що вони бачили ваші добрі діла. Славляли Отця вашого, що на небі. Отця вашого, що на небі. Не подумайте, ніби я руйнувати скончу пророки прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. Правді кажу вам, доки небо земля не минеться, а дійота одна. Ані жоден значок і закон не минеться, аж поки не збудеться все. Хто порушив не менш цих заповідей, та людей так навчить, ви буде найменше в Царстві Небеснім. А хто виконує та навчить, то стане великим в Царстві Небеснім. Кажу я вам, коли праведність ваша не перевищить праведності книжників та фарисеїв, то ви не війдете в Царство Небесне. Ви чули, що було страждання наказане. Не вбивай, хто б'є, піддає він судові. Я вам кажу, що кожен, хто гнівається на брат свого, піддає вже судові. Скаже брат Сапарака, піддає Верховному судові. Скаже дурний, піддає гаєнню гненій. Тому, коли пристаєш ти до жертівника дара свого, то згадай, що брат твій щось має на тебе. Залиши тут дара свого перед жертівником і піди примирись перше з братом своїм. Тоді повертайся, принес свого дара. Мирися з своїм супротивником швидко, поки з ним дорозі йти, щоб тебе супротивник судді не віддав. Я ще прислужникові тебе не передав, щоб тебе до в'язниці не вкинули. Правді кажу тобі, не вийдеш звідти, поки не даси ти останнього шеляга. Ви чули сказано, не чини перелюбу. Я вам кажу, що кожен, хто подивиться на жінку з справедливістю, то вже вчинив з нею перелюб у серці своїм. Коли праве око тебе спокушає тебе, то вибір кинь від себе. Бо краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, аніж догоєнне це тіло твоє було вкинене. Як правиця тебе спокушає тебе, виятни і кинь від себе. Бо краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, аніж догоєнне це тіло твоє було вкинене. Бо сказано, хто дружину свою відпускає, нехай дасть листа розводового. Я вам кажу, що кожен пускає дружину свою, крім привини розпусти, той доводить їх до перелюбу. І як хто з відпущеного побереться, то чинить перелюб. Чули, що було страждання наказане. Не клянись неправдиво, але виконуй клятви свої перед Господом. Я вам кажу, не крестися зовсім, ані небом, бо воно престол Божий, і землею, бо він ніжок для ніг і оце, і Єрусалимом, бо він місто царя великого. Не клянись головою своєю, навіть однієї волосинки не можеш жити білою чи чорною. Ваш слово хай буде так, ні, а що більше на це те лукаво. Чуєш сказано, око за око і зуб за зуба, а я вам кажу, не противитись злому. Коли тебе вдарить хто в праву щоку твою, підстав йому другу, а хто хоче тебе посилати за сорочку твою, віддай плаща йому. А хто силувати тебе буде, бути подорожній на милі одну. Ти зі мною дві, хто просто то дай, хто хоче позичити в тебе, не відвертайся від нього. Чули сказано, люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. Я вам кажу, любіть ворогів своїх. Послухайте тих, хто вас проклинає, говоріть тих, хто ненавидить вас, і моліться тих, хто вас переслідує. Щоб бути синами Отця вашого, що в небі, що накази сходить сонцю своєму над ними і над добрими, і точно висилає на праведних і на неправедних. Коли бо ви любите тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте? У мене те саме, і митики роблять. Коли вітаєте тільки братів своїх, то що ж особливо робите? Чи погано не чині отак? Тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Стережіться виставляти свою милостиню перед людьми, що бачили вас. А ні, то не матимете нагороди від Отця вашого, що в небі. Тож, коли чините милостиню, не сирми перед себе, як то роблять в лицемірі постановок та вулицях, що бачать люди. Правді кажу вам, не мають уже нагороду свою. Ти, коли чиниш милостиню, має знати ліва рука твоя, що пить правиця твоя, щоб таємна була твоя милостиня, а ти, що бачиш таємний, дасть тобі явно. А як молитися, не будьте хотіли
цей мір, щоб приставати, молитися по синагогах, то не прихесті ваші люди. Правді кажу вам, не мають уже нагороду свою. Ти коли молишся, молитися сокомірчини, зачини свої двері, молися Отцеві своєму, що в тайні, а Отець, що бачить таємно, віддасть тобі явно. Як молиться, не прокрасти зайвих і поганий. Вони будуть висловити своє велемовство, тож не об'являйся їм, бо знає Отець ваш Небесний, чого потребуєте, що раніше ваше прохання. Ви ж моліться отак: Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам довги наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас у випробовування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Проклянемо просто про гріхи їхні, простіть вам ваш Небесний Отець. Коли ви не будете людям прощати, то Отець ваш Небесний не простить вам про гріхів ваших. А як постите, не будьте сумні, як у тіл міри. Вони позміняють обличчя свої, що бачили люди, що постять вони. Правді кажу вам, не мають уже нагороду свою. А ти коли постиш, намасти свою голову, лице своє мий, щоб ти пости зло не виявив людям. А все все, що в тайні, а Отець свій, що бачить таємний, віддасть тобі явно. Не складають скарби собі на землі, та нищить їх міль та ржа, де злодії підкопуються та вкрадають. Дайте ж собі скарби на небі, і ні мій ржа їх не нищить, де злодії до них не підкопуються та не крадуть. Бо ти скарб твій, там буде і серце твоє. Око – то світильня тіла. Тож око то буде здорове, то все тіло то буде світле. Коли б то око лихе було, то все тіло то буде темне. Тож коли світло, що тобі є темрява, то кажеш, що велика темрява. І хто двом панам служити не може. Одного зненавидить, а другого буде любити. А ви триматися одного, другого знехтує, не можете Богові служити і мамоні. Через тим кажу, не живіться про час, ви кажете, що воно їсти, що напити, ні про тіло своє, що ми одягнемось. Ті ж найбільше від її життя, від одягу тіло, прийняття птахи небесних. Що не сіють, не жнуть, збирають у луні. А проте ваш Небесний Отець їх годує, чи ж ви набагато вартніші за них. Хто ж з вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого ліктя одного. І про одяг чого ви клопочетесь? Погляньте на приві і лілеї, горостають вони. Не працюють, не придуть. Говорю вам, що сам Соломон у всій славі своїй не вдягся отак, як одна із них. Коли Бог польову траву, що сьогодні ось є, а завтра печ кидається, Бог отак задягає, тільки ж краще зодягне від вас, маловірні. Я ж там кажу, не живіться про час, ви кажете, що воно їсти, що робити, ні про тіло своє, що ми одягнемось. Про всього того погане шукають, але знаєте, ваш Небесний, що всього того ви потребуєте. Шукайте перше царство Божої правди, його за все додасться. Тож не живіться про завтрашній день. Завтрашній день сам про себе потребує досить кожного дню свого клопоту. Не судіть, щоб і вас не судили. Бо ж яким словом судити будуть, таким же судять і вас. Якою мірою будете міряти, такою відмірять і вам. І чого бо брата свого заску бачиш, колоду, що в власному оці не чуєш. Так скаже брат свого, дай я вийму заску з ока твого, коли він колода в власному оці. Це міре. Вийми перше колоду з власного ока. Потім бачиш, як вийняти заску з ока брата твого. Не кидайте світов псам, не розступайте перед своїх перед свиньми, щоб вони не розтоптали їх ногами своїми, вернувшись, не розшматували і вас. Просіть, і буде вам дано. Шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просто одержує, хто шукає, знаходить, хто стукає, відчинять йому. Що у вас є людина, що подасть вам синові каменя, коли хліб просите він, а коли риб проситиме, то видасть йому гадину. Тож, як ви, бувши злі, потрібно добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Отець ваш Небесний, дасть добро тим, хто проситиме в нього. Що тільки бажаєте, щоб вчинили вам люди, те саме, що і ті ви, у цьому законі пророки. Ви хочете сни в ритмі, у просторі ворота широко дорожчі, ведете погибелі, і неї багато ходять. Осніть ворота, вська дорожчі, ведете життя, мало таких, що знаходять її. Старіться фальшивих пророків, що приходять до вас у одежі увечі, всередині кижі вовки, по їхніх володах ви знаєте їх. Бо хіба ж виноград на торнині збирають, а фіг з бодяків, як от кожне дерево добре родить плоди добрі, а дерево зле родить плоди лихі. Не може дерево добре родити плоди лихого, ані дерево зле плодів добре родити. Усяке ж дерево, що добре плоди не родить, зрубиться та й гоні кидається. Отож, бо по їхніх плодах ви знаєте їх. Не кожен каже мене, Господи, Господи, від Царства Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого, що в небі. Багато приїде до мене того дня і скажуть, Господи, Господи, великим ми порахували, великим демонів ми виганяли, великим чудо велике творили. І їм оголошую тоді, я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене всі, хто чинить беззаконня. Тож бо той чоловік, що слухає цих мислів та виконує їх, хотів чоловіка розумно, що свій дім збудував на камені, луна злива, і ролися річки, і боязнилася, і на дім отокинулась. І він не впав, а на камені був він заснований. А той чоловік, що слухає цих мислів, але їх не виконує, ні чоловіка не бачено, що свій дім збудував на піску. Луна злива, ролися річки, і боязнилася, і на дім отокинулась, і він впав, велика була та руїна його. Господь пастир мій, я ніякої нестачі не матиму, він покоїть мене в зелених логовицьках, водить мене до води тихої, підкріпляє душу мою, веде мене на стежки праведності раді імені свого. Якщо я піду навіть долиною смертної тіні, не забудь злавити зі мною, твій жезл та посох вони заспокоїть мене. Ти приготував для мене терпезу при виді моїх ворогів, намостив оливою голову мою, чаша моя то надмір пиття.
Так милість і благость буде супроводжувати мене во всі дні мого життя. Я прибув в домі Господнім повік. Бог є любов, о велике щастя, Бог є любов, любить Він нас, хай кожний радісно співа та славить, Його хай славить, Бог є любов. Бог є любов, ви гріхо служили, Бог є любов, Він вам радість дав. Хай кожний радісно співа та славить, Його хай славить, Бог є любов. Ісус Христос вмирав за мене, мій відкупитель, через нього мені Бог спасіння дав. Хай кожний радісно співа та славить, Його хай славить, Бог є любов. Любить нас Господь безмірно, як любить Він. Завжди ласкаво і вірно, як любить Він. Бог величує всі болі, хто покірний Його волі, утішає в своїм слові, як любить Він. Бог величує всі болі, хто покірний Його волі, утішає в своїм слові, як любить Він. На хресті був Ісус в стражданнях, як нас Бог полюбив. Бог дав вірним оправдання, як нас Бог полюбив. Бог величує всі болі, хто покірний Його волі, утішає в своїм слові, як любить Він. Бог величує всі болі, хто покірний Його волі, утішає в своїм слові, як любить Він. На хресті був Ісус в стражданнях, як нас Бог полюбив. Дав Бог вірним оправдання, як нас Бог полюбив. Бог величує всі болі, хто покірний Його волі, утішає в своїм слові, як любить Він. Бог величує всі болі, хто покірний Його волі, утішає в своїм слові, як любить Він. Подивись на берег річки, де багато є роси, там поміж квіток барвистих лілія цвіте в красі. Як Бог лілію так любить, як Бог лілію так любить, дбає про її красу. То невже ж тебе забуде, то невже ж тебе забуде, бачить Він твою тугу, нудьгу те, що є. О, яка краса творіння, як про неї Бог подбав, без турбот вона й мучіння, чого ж ти в журбу впав? Як Бог лілію так любить, як Бог лілію так любить, дбає про її красу. То невже ж тебе забуде, то невже ж тебе забуде, бачить Він твою тугу, нудьгу те, що є. Оренці її водою підкріпляються щодня, квітка скроплена росою, світить рання і зоря. Як Бог лілію так любить, як Бог лілію так любить, дбає про її красу. То невже ж тебе забуде, то невже ж тебе забуде, бачить Він твою тугу. Запах милий і пахучий розливається в полях, сам Соломон мудрий і багатий не ходив в пишних шатах, як вона. Як Бог лілію так любить, як Бог лілію так любить, дбає про її красу. То невже ж тебе забуде, то невже ж тебе забуде, бачить Він твою тугу. Ми вам звішаєм радість, ми вам звішаєм радість, ми вам звішаєм радість, радість, радість у Христі. Ми вам звішаєм любов, ми вам звішаєм любов, ми вам звішаєм любов, любов, любов у Христі. Ми вам звішаєм мир, ми вам звішаєм мир, ми вам звішаєм мир, мир, мир у Христі. Ми вам звішаєм радість, ми вам звішаєм любов, ми вам звішаєм радість, любов, мир у Христі. Останні дні люди будуть грошолюбні, люблять більше розкоші, ніж Бога, лазять до жінок різними пожадливостями, водженими. Яні, Ямрій противились Мойсею, їхній безум виявиться, як із
з тими було. Вода прийме кров, жаби вошорою, мук, мировиця, египетську добу, гноки, грати вогонь, сирена, темря в египетській землі, коли ізраїльтяни мали світло, смерть перерожена землі єгипетській, рідення серед худоби. Через гнояки вони вже не могли явитися, ці що двоїли, оце от. Вода в кров теж, жаби теж. А хто то були? Чи то Ямній, чи то Ямрій? Пише так, що Мойсею противилися, а я знаю, що сталося з цими карами. Не знемагай Господні кари, кого Господь любить, того карає, б'є кожного сина, якого приймає. З Господом. То, що невіра, я закрию, Мойсеєва пісня каже, обличчя від них, від синів дочок. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і спільність Святого Духа со всіма нами глобальним святим. Амінь. Браття, сестри, матерями, друзями, які зріднилися через Слово Боже, п'ють його кров, їдять його тіло. Дві лепти бідно дови пам'ятать. Вона більше всіх дала, всі від лишка давали, а вона що нині прожиття мала 2 роки Йосипа. Ці народи колені, в ряди храмами монасі тисячі. Сіон твій Бог царює, моліться за місто, в якому живете, дорогі цього міста буде вам добре. Приїдьте поганий з його народом, не народ буде говорити сини Бога живого. Понінка синів Бога живого. Вирізка деяка, там є теж слова інші, щоб для віри. Але от, ви що сказали, люби свого ближнього, на свого ворога. Не смерть своїх ворогів і Соломон попросив. Він каже, буде батько в нього Бог. Я вже по пам'яті так. Що сказано, люби свого ближнього, на свого ворога, я вам кажу, любіть ворогів своїх, посадіть тих, хто вас проклинає, творіть тих, хто ненавидить вас, миріться тих, хто вас переслідує, що вам бути синами Отця, про що, небі. Що наказує сходити сонце своїми над ними добрими, і дощ посилає на праведних, на неправедних. Коли ви любите тих, хто вас любить, яку нагороду ви маєте, хіба не сам митики роблять, коли вітаєте тільки причі своїх, то що особливо робите? Хіба не ще не так, тож будьте сконані, що на Отець ваш Небесний. З Господом.